Школа-інтернат у селі Перехрестя з початком повномасштабного вторгнення стала вимушеною домівкою для багатьох українців. У нас у Перехрестівській школі проживає 68 вимушено переміщених осіб. Станом на сьогодні вони забезпечені харчуванням, забезпечені миючими засобами, тобто є доступ до стиральних машинок, до душових кабінок, більш-менш адаптовані до умов проживання в закладі. Ну, саме більше Донецька область, Харків, є Херсонська область, є Одеська область із усіх бойових точок. У майбутньому планують прийняти ще більше людей. Після святкування вже різдвяних свят планується на заселення в новобудову 40 вимушено переміщених осіб. Це будуть мами з дітками, мами багатодітних сімей, котрі теж постраждали внаслідок бойових дій. І підготовлюється їм новобудова, тобто шелтер, де будуть блочні кімнати. Здебільшого тут живуть мами з дітками з різних регіонів України. На сьогоднішній день це наш дім. І живемо ми як вдома. Але все одно хочеться вдома. Перше час, звісно, це було дуже тяжко. Всі плакали, діти нервничали, приходили психологи, працювали. І ви знаєте, що дуже добре, що приїжджали лікарі, особливо діти. Хоч житло і тимчасове, проте для діток мами зробили його затишним. До свят прикрасили ялинку, яку разом змайстрували з гілочок хвойного дерева. От зараз зайнялися плетем сітки, робимо свічки. Вчилися, звісно, свічки по інтернету, відкрили. Полвечера сиділи, розбирались, як правильно. Це ж не просто намотав і вставив. Ні, там, оказується, все не так все просто, і це треба робити правильно. У нас тут добре. Нас нормально кормять, нам допомагають багато людей, дуже багато. Вот. І нам теж хочеться щось зробити. Тому ми займаємося таким. Іноді, да, збираємо дітей, там, з ними рисуємо, лепимо, намагаємося їх кудись вивезти, хоча б ми за грибами ходили, це щастя було у дітей. Війна відібрала спокійне життя та дім, роз'єднала родини цих людей. Проте тут вони знайшли в собі сили не впасти духом. Жінки займаються з дітьми рукоділлям, плетуть маскувальні сітки для наших воїнів та власноруч виготовляють для них окопні свічки. Коли ти плетеш, ми відвлікаємося, ми думаємо за те, що нарешті воно хоч когось спасе, комусь це допоможе. Тобто... Заняты своим делом, мысли переключаются, и ты не думаешь ни о чем. Мы до этого плели сетки, но не так, как мы плели. Нам привозили сеть, и мы вплетали нитки. А здесь мы иначе. Тут изначально полностью заново ты плетешь сеть, потом наматываешь, навязываешь. Ну, в общем, долго по времени, но постепенно мы уже заканчиваем. Жінки вірять, перемога близько, та час від часу на очі навертаються сльози. Додому хочеться, ну а так все в порядку. Самі себе успокаюємо, настраюємо на те, що все закінчиться, все приїдемо додому, все буде добре. Думали, праздники будуть всі вдома. Ну, не вийшло. Праздники відмітили на Закарпатті. Встретили, провели Новий рік, ну, в общем... Тепер Рождество ждем, ну і все. Надіємося, що весною ми вже поїдемо домой. Тисячі українців змушені були покинути свій дім, рятуючись від смерті. Частина з них знайшла прихисток у нашому регіоні. Віримо, що вже зовсім скоро кожна родина зможе повернутися додому.